тобі до студенної хуги, до пекучих струмків по щоках, чорні, білі, чергуються смуги. Так чомусь повелось у віках, що мені до вологих туманів крига цупка в полоні трима. Ти говориш про міць ураганів, а у мене лютує зима. Літакам не пасує погода, що тобі, що січе снігопад, я для тебе не більш, ніж пригода, про яку ти згадаєш навряд. Дякую.